телеканалу «Миколаїв» триває. Зараз ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Доброго дня. Отже, ми розпочинаємо. В Баштанському районі в день палала Мар'ївська загальноосвітня школа. Про причини загоряння та її наслідки дивіться далі. Про пожежу рятувальникам повідомила адміністрація закладу. До приїзду пожежної команди організували евакуацію дітей з класів. На момент прибуття чергового караулу 7-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області площа горіння становила 12 метрів квадратних. По прибуттю було встановлено, що діти в кількості 85 осіб було евакуйовано персоналом школи. З підвального приміщення йде щільний дим. Підрозділом було організовано подачу вогнегасної речовини на гасіння пожежі. На місце пригоди працювала пожежна машина та 5 чоловік особового складу. Додатково залучали аварійну бригаду «Миколаївобленерго» та співробітників поліції. Я дуже радий тим, що силами працівникам школи джерело загорання було в основному ліквідовано. Дякую працівникам рятувальної служби, які оперативно відреагували на звернення і повністю ліквідували в очах загоряння. Попередня причина загоряння – порушення правил технічної експлуатації електроприладів. Чи так це встановлять експерти. Внаслідок події ніхто з дітей та персоналу навчального закладу не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І конфлікт у Миколаєві. Батьки учнів школи номер 45 звинувачують директора навчального закладу в поборах та перевищенні службових повноважень. Конфлікт виник через решітки на вікна та фондові гроші батьківського комітету. Про ситуацію дізнавались і наші журналісти. Батьки учнів початкової школи організували ініціативну групу, аби дізнатись, чим можуть допомогти закладу. Попередньо обговорили це з директором, отримали дозвіл на огляд приміщень, їдальні, спортивного залу. Проте за тиждень очільник школи виказав своє занепокоєння такою діяльністю. Тетяна Коноваленко – мати учня першого класу. Жінка каже, колектив батьків хоче створити благодійний фонд, в якому всі фінансові потоки були б прозорими, адже на сьогодні в школі такого немає. Куда уходят деньги, для нас остается загадкой. Мы не понимаем, как их дальше собирать, почему мы должны их сдавать, на каком основании, почему какие-то использования денежных средств не обсуждаются с родителями. Після перевірки навчального закладу на протипожежну безпеку, загальноосвітня школа номер 45 опинилась в списку тих, які можуть закрити через порушення. Захисні решітки на вікнах цієї школи встановили 7 років тому. Вони суцільні, але за правилами безпеки такого не має бути. Наразі їх потрібно замінити або переробити. Але за чий рахунок? Директор школи звернувся по допомогу до батьків, на що ті обурились, адже такі недоліки мають усувати за рахунок міського бюджету. До того ж, решітки, які не відповідають вимогам Державної служби з надзвичайних ситуацій, теж були встановлені за рахунок батьків учнів. Ті, хто регулярно здають гроші до фонду, невдоволені тими, хто систематично відмовляється платити. Батьки надали аудіозапис, на якому, за їх твердженнями, директор школи коментує ситуацію. Завжди були такі убогие, которые привыкли жить за счет других. Они ни на что не товарищи. Есть такие, которые не могут, потому что они малообеспеченные. Понятно. 300 человек. Есть такие, которые принципиально не хотят сдавать. Я не буду сдавать, лучше я пропью эти деньги. Есть такие, которые сознание низкое. Директор школи Олексій Целищев сказав, по допомогу звертався, але нікого не примушував здавати гроші. Каже, все виключно за власним бажанням батьків. Це просьба. Є можливість у батьків і бажання. Пожалуйста, нету, це їх особисте діло. Давлення не оказується. Наразі в управлінні освіти та науки Миколаївської міської ради, куди із заявою звернулись батьки, пообіцяли виділити кошти на усунення зауважень Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. І роботи вже ведуться. Анастасія Гордєєва – мати випускника школи. Наразі тут же навчається її друга дитина. Жінка каже, все, що протягом навчання купували для школи, не ставили на баланс навчального закладу. Батьки неодноразово скаржились на це у профільних відомствах, писали листи на ім'я мера і прокурора. Мы ни в коей мере не сомневаемся в том, что есть парты, есть водонагреватель, бойлер, да, есть это все. Мы сомневаемся в том, что через 2 года могут поступить бюджетные деньги, и эти материальные ценности будут показаны как купленные за бюджетные деньги.
Щодо конфліктної ситуації з директором навчального закладу, в управлінні освіти та науки Миколаївської міської ради запевняють, звернення батьків буде розглянуто відповідно до норм законодавства, прописаних у законі України про звернення громадян. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій миколаївські рятувальники продовжують досконалювати свої навички гасіння пожеж. Цього разу організували тактико-спеціальні навчання в одному з торгівельних центрів міста. Пожежну небезпеку становила значна кількість горючих матеріалів. За тактичним задумом навчання умовне загоряння виникло в операторській. Причина – коротке замикання електропроводки. Утворилася загроза розповсюдження вогню на приміщення прийому товарів та торгівельний зал. Автоматична система протипожежного захисту не спрацювала. Адміністрація об'єкту евакуювала людей з приміщення до прибуття пожежних. Чергові караули державних пожежно-рятувальних частин організували пошук людей, які залишилися відрізаними від шляхів евакуації. Рятувальники направили сили та засоби на гасіння умовної пожежі. Площа умовної пожежі склала 320 квадратних метрів. Підпорядковані підрозділи зі своєю задачею впоралися на оцінку добре. У тактико-спеціальних навчаннях заділи 40 чоловік особового складу та 12 машин підрозділів ДСНС. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій в зоні проведення антитерористичної операції на сході України незаконні збройні формування продовжують ігнорувати мінські домовленості та все частіше застосовують великокаліберну зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільш напруженим залишається Луганський та Донецький напрямки, повідомляють військовослужбовці. На Луганському напрямку у вечірній час бойовики обстріляли з артилерії калібру 152 мм підступи до Врубівки, а з 82-мм мінометів вели вогонь по захисниках Новоолександрівки і Попасної. На Донецькому напрямку після обідню пору противник випустив півтора десятка артилерійських снарядів калібру 122 мм по оборонних укріпленнях між Водяним і Талаківкою. Терористи не припиняють обстрілювати підступи до села Водяне. За словами українських захисників, російські окупанти змінили тактику та частіше стали застосовувати групи снайперів. Противник активізував свої сили, веде вогонь з крупнокаліберних пулеметів БМП-1, БМП-2. Міномети теж прилітають, причому постійно. Снайперів стало більше. Працюють під прикриттям вогню крупнокаліберних пулеметів. Міни. Мене там пошарашило хорошо. По кришці касательно так. Я вже привик. Раніше прятались. А зараз уб'ють, так уб'ють. Що тепер зробиш? Життя така. Судьба. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 24 рази порушили перемир'я. Внаслідок обстрілів противника жоден український захисник не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І від ранку на Миколаївщину опустився щільний туман. На дорогах міста та області через погану видимість транспорт рухається уповільнено. Сильний туман є небезпечним під час проїздів перехрестя, особливо залізничних переїздів, наголошують у патрульній поліції Миколаєва. Через це природні явище водій може не побачити дорожні знаки, погано помітні світлові сигналізації. Окрім зниження видимості, туман завдає автомобілістам низку інших труднощів, спотворює реальну відстань до інших транспортних засобів та кольори на світлофорах. Шановні водії, патрульна поліція Миколаєва звертається до вас з проханням. Під час туману бути гранично уважними та обережними. Водіям потрібно вмикати світло фар, або ближнє світло, або противотуманні фари. Уникати різкого гальмування та бути обережними, дивитися за дорожньою обстановкою. Зоропад Гемініди можуть сьогодні вночі побачити миколаївці. Він є найпотужнішим та завжди припадає на кінець року.
Фахівці з Миколаївської обсерваторії повідомляють, зорепад почнеться близько 10 години вечора 13 грудня, а пік прийдеться о 4 ранку 14 грудня. Метеори можна буде побачити лише у чистому небі, тому найкраще спостерігати за ними за містом, подалі від міських ліхтарів та вогнів. Астрономи наголошують, інтенсивність зорепаду до 60 метеорів на годину. Звіздопади визвані либо прохождінням комети по орбите вокруг Солнца, либо же пролетом астероида. Сама комета, она периодически появляется, то уходит, то появляется, а эти частички, они так и остаются. И вот когда Земля пересекает плоскость орбиты кометы, эти вот частички, они падают на Землю, и сгорая в плотных слоях атмосфери ми замічаємо ті от розчерки, прочерки яркі. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.